22 жовтня відбулася остання, 84-та сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Розпочалось засідання традиційно із гімну, а опісля – нагороди. Диплом про присвоєння загиблому тренеру та футболісту Віктору Ряшку звання почесного громадянина міста вручили його рідним – вдові Тетяні та старшому сину Віктору. Такої відданої людині футболу я ще не знаю. На жаль, Господь забирає краще, як кажуть. Я дуже вам дякую за те, що ви оцінили вклад всього життя мого чоловіка. Я вважаю, що і так воно є. Бувших футболістів не буває. Там теж треба небесні тренери. Пані Тетяна запропонувала присутнім вшанувати пам'ять загиблого чоловіка хвилиною мовчання. На заключній сесії грамотами нагородили ще двох спортсменів – Євгена Різова та Маріанну Скубу. Розглядали на сесії питання про збільшення кількості адміністративних послуг, що надають у ЦНАПі. Наразі для жителів Мукачівської міської ОТГ в установі доступні 336 адмінпослуг. Дані практично пройшов розгляд на депутатській профільній комісії з рекомендацією прийняти. На сьогоднішній день 336 адміністративних послуг надаються в ЦНАПі. Було винесено і питання щодо затвердження штатного розпису Мукачівської міської комунальної установи Центру професійного розвитку педпрацівників. Розклад зроблений з розрахунку норм педагогічних працівників Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Прошу. Що стосується земельних питань, за них на сесії проголосували пакетом. Також на засіданні депутати затвердили всі подані мукачівцями проєкти бюджету громадських ініціатив. Затвердити усі 35 проєктів для реалізації у 2021 році. Це все зазначено у протоколі. Тому даний проєкт рішення просимо затвердити даний перелік проєктів бюджету громадських ініціатив, які будуть реалізовуватися у 2021 році. Насамкінець депутати 7-го скликання востаннє проголосували за внесення змін до бюджету та подякували один одному за плідну співпрацю.